7 років тому на цій площі в центрі Чикаго українська діаспора вийшла з багатотисячним мітингом, щоб підтримати український народ і помаранчеву революцію. Тепер залишились лише спогади. Революція і Україна. Ну що здіється? Люди були настрашені, якщо стане Янукович президентом, це повернеться до совєтського способу життя. Люди були обурені, по інформації вийшла, що була велика фальсифікація. Як преса говорила про ту помаранчеву революцію, це збудило місто Чикаго, українську діаспору в місті Чикаго. Наші ідеали були ближче до Ющенка, але ми хотіли, щоб були справедливі вибори. Казали, ми не можемо тут сидіти спокійно, нам треба піднятися і виходити на вулиці, і допомогти нашим дітям, нашим родинам в Україні. Що я українець і хочу допомогти Україні, щоб була Україна незалежна і щоб вибрати президента такого, як ми хочемо. Я думаю, що Чикаго вийшло було із почуття патріотизму. Патріотизму підтримати тих, хто стоять на Майдані. Величезний натовп людей. В очах, знаєте, не ненавість, а в очах свідомість. Вони мали ту вірю, ту мрію, це відчуття, що та помаранчева революція змінить обставини в Україні. Ми пройшлися цілим містом з українськими прапорами, всі з помаранчевими стяжками, стягами. І всі ходили в помаранчевих шаликах. Недалеко те, ще не вмерла Україна. І всі йдемо, чорний грає на саксофоні, ще не вмерла Україна. Ющенко, так, розумієте, це було щось особливе. Це було особливе підняття. І зібралося понад 4 тисячі людей. Причому до нас приєдналися не лише українці. Прийшли і польська громада, і литовці, і грузини. Були представники всіх поколінь і всіх хвиль еміграції. І це було дійсно перший раз, що всі з'єдналися і слідкувалися з тим, що ділося в батьківщині їхніх батьків, дідів, прадідів. Вони хотіли сказати всьому світу, що українці рівні серед рівних, і що вони думають так, як і всі, і вони також хочуть свободи. Я не могла повірити, він дав телефон Ющенкові, і Ющенко починає звертатися до Чикаго, що ми переможемо, і я вірю в вас, і я вірю в Україну. Люди збирали гроші в підтримку Майдану, передавали досить суттєві суми для того, щоб ці майданівці могли вистояти, для того, щоб підтримати опозицію. Відкрили рахунок, який називався «Ющенко, наш президент», в нашій касі «Самопоміч». В загальному ми зібрали, відправили на Україну 255 тисяч доларів. Ні, віддавали гроші люди, які тяжко працюють. Приходили бабусі, які останню пенсію несли туди. Щиро давали гроші, щоб підтримувати тих людей на Майдані. То було понад 360 тисяч доларів, що люди в місті Чикаго зібрали. 8 повних автобусів людей поїхали з Чикаго до Вашингтону. Автобуси в околиці збиралися і їхали до Вашингтону, для того, щоб пікетувати російське посольство. Це були цілі сім'ї виїжджали до Вашингтону. Це дійсно був такий час, коли ми думали, що ми всі повернемось на Україну. Ми зайдемо в вулицю в Вашингтоні, люди відкривають вікна, питаються, дощ почав моросити, морозно, нам так холодно, ми всі голодні, нічого не встигли, тільки приїхали. Але тут дух одержимий, йдемо, там був священник, почали там молитися, співати. Перше повідомлення від Держдепартаменту вийшов Колін Пауэлл. Сказав, що вибори незаконні, вони не підтримують Януковича як президента. І тоді нам серце просто затішилося. А ми ж були під тим Держдепартаментом. Ми туди все-таки прорвалися. Може, це наша була заслуга така. Може, це CNN, може, це ті новини, може, це ці інтерв'ю, які ми дали, вони щось зробили. І ми знали, що ми не проспали революцію, яка була. Ми просто працювали в унісон. Українська діаспора в той момент, незважаючи, де вона, чи в Чикаго, чи в Австралії, чи в Португалії, чи в Іспанії, чи в Італії, вона була як одне. Важко жити у кайданах, умирати в неволі, а ще тяжче спати. Спати і спати на волі. Я й гадий бути українець. Тепер залишились лише спогади.